17 травня 2013 року відбулось засідання президії районної ради, яке вів голова районної ради Володимир Недзельський. Члени президії погодили скликати 21-ту сесію районної ради 11 червня цього року об 11-й годині в сесійній залі районної ради. Також було погоджено порядок денний пленарного засідання сесії. Про це Золочів.нет повідомили у Золочівській районній раді. До вашої уваги пропонуються питання, які будуть розглядатись на черговій сесії районної ради. Звіт про роботу редакції газети «Народне слово». Звіт про роботу комунального підприємства, редакції районного радіомовлення та телебачення Золочівської районної ради Львівської області. Звіт про роботу комунального підприємства «Золочівська районна друкарня». Про продовження терміну дії контракту з директором комунального підприємства «Золочівська районна друкарня». Про надання дозволу на відчуження матеріальних цінностей комунального підприємства «Золочівська районна друкарня». Про внесення доповнення до рішення 17-ї сесії районної ради від 28 грудня 2012 року номер 240 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Золочівського району на 2013 рік. Інформація районної державної адміністрації про виконання делегованих повноважень. Про затвердження розпоряджень голови Золочівської районної державної адміністрації. Інформація про виконання рішення 12-ї сесії районної ради від 23 лютого 2012 року номер 153 про фінансово-господарську діяльність державного підприємства «Золочівський лісгосп». Про ліквідацію бібліотек сіл Нестюки та Кропивна Золочівської центральної бібліотечної системи. Депутати районної ради Борис Золотник та Станіслав Федина ініціювали розглянути на цьому пленарному засіданні питання про політичну ситуацію в Україні, внесення змін до програми енергозбереження Золочівського району та внесення змін до районного бюджету Золочівського району на 2013 рік.